Сумські водойми непридатні для купання. Про це повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Віталій Моїсеєнко. За його словами, їх служба зробила глибоководні дослідження води. Містяни у водоймах купаються. Ми запитали, чи відомо їм про небезпеку. А ніхто ж нічого не каже, ніде ж не висить на об'явленні. Ну що ж робити? Денег, щоб їхати. Ну що ж робити? Грошей, щоб їхати за кордон, немає, тому ми приходимо сюди. Приходимо сюди. Найголовніше, мабуть, не глотати воду просто. Найголовніше, мабуть, просто не ковтати воду, я так думаю, і тоді нічого не буде. Якщо б були б таблички, то не купалися б. Я навіть не знала про це. Це місце, де річка Сумка впадає у річку Псел. Тут брали проби води. Кількість лактопозитивних кишкових паличок тут перевищує норму в 5 разів. За словами начальника головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Віталія Моїсеєнка, їх служба зробила глибоководні дослідження води. Причини забруднення водойм вивчатимуть. В річці Сумки взагалі там в рази перевищують допустимі норми як лактозопозитивних кишкової палички, так і ентерококів. Якщо ентерококів повинно бути максимально допустимий рівень не більше 500, то виявлено 4300. Лактозопозитивні кишкові палички не більше 5 тисяч, 24 тисячі. По ПСЛУ лактозопозитивні кишкові палички не більше 5 тисяч, а виявлено 9500. Про те, чим загрожує купання у такій воді, розповів головний лікар Сумської обласної інфекційної лікарні Андрій Сніцар. Кишечна паличка в воді – це взагалі показатель, да, так називаємо, колітітр. Це по ній прибуває загрязненість цієї води. То есть это о чем говорит? Что там не только кишечная палочка, а там любые другие возбудители кишечных инфекций. То есть таких заболеваний достаточно много. Объединяет их то, что они распространяются так называемым фекально-оральным механизм передачи. От самых таких, ну, не особо причиняющих здоровье, когда там день-два какого-то дисфункции кишечной, і закінчують, я би назвав, брюшний тиф. Каріна Король, Віктор Лапченко, Володимир Сурков. Новини на ЮА Суми. За словами заступника Сумського міського голови Олександра Журби, біля водойм будуть встановлені таблички, що інформуватимуть містян про непридатність води до купання. Наразі готується доручення Департаменту інфраструктури на встановлення табличок. Коли це буде, посадовець сказати не зміг, повідомивши, що це залежатиме від завантаженості працівників організаційного відділу міської ради.